Як себе почуваєш? Нормально. Скільки років? 8. Звідки сам? З Одеси. У дитячій лікарні незвичайний гість – військовий генерал. Хлопчик схвильовано розповідає, як травмувався. Я йшов викидувати мусор, ну, там не був костер, там була, я нічого не підскользнувся і упав. Командувач об'єднаних сил ЗСУ передає юним пацієнтам українські книжки, аби не сумували на лікарняних ліжках та згадали букви напередодні нового навчального року. Це не швидка справа, адже спочатку такі дуже небезпечні штуки треба знайти. У нас надія на вас, на наше майбутнє. Наше майбутнє в ваших серцях, в ваших душах, і ви маєте потім розвивати Україну. Домовились? Домовились. Лікарі певні, приємні емоції – стимул для швидкого одужання. Діти завжди з повагою відносяться до військовослужбовців. Це однозначно, вони для них герої, кумири. А ті подарунки, які вони отримують, українські книжки, то це є пам'ять на все життя. Альона з прикордоння Сумського району. Дівчина вже чекає, коли піде в школу. Страшно, там досить гарно просто чути. Там не стріляють, не там досить гарно чути. В прошлому році не ходили. Звичайно, хочеться йти в школу. Соціум, тому що ми вдома сидимо всі. У нас укриття побудували вже. Будемо ходити. П'ятирічний Артем – справжній боєць, весь у тата. Поки батько воював під Мар'їнкою, потім навчався, хлопчик з усіх сил опирався страшній хворобі. Почали жалоби нас в районі животика, зробили УЗД, виявили з подальшим уже обслідуванням злоякісну пухлину, пухлину вільнюся, нефробластома у нас лівої нирки. Вже була операція, зараз проходимо хіміотерапію довготривалу. Спочатку повномасштабного вторгнення пацієнтів цього відділення було евакуйовано до німецьких клінік. Та наразі всі ліжка знову зайняті. Протягом травня, червня, липня цього року ми маємо збільшення кількості захворювань на гострий лімфобластний лейкоз. І діти госпіталізуються, на жаль, в занедбаному стані. Ми розуміємо, що до останнього батьки бояться переїжджати до інших місць. І чотири дитини, які були госпіталізовані, це дякувати Богові, бо що вони живі і що ми ввели їх в ремісію. Восьмирічний Назар з прикордонного району. Можливо, і ковід якби дав свої ускладнення. Можливо, звичайно, ще нервова система, тому що ви ж розумієте, да? Оці всі посідіньки в підвалах, і нерви, і стреси, і все остальне. Ми подолаємо хворобу, ми переможемо обов'язково, і Україна переможе. Дякуємо нашим захисникам. Кожної миті молимося за їхню витримку. Хай їм Бог дає терпіння, сил, здоров'я. До медзакладу, де лікують військовослужбовців, командувач привіз 4 тонни медичних засобів. Це дуже важливо, щоб наші воїни, перебуваючи у лікувальних закладах, відчували підтримку з боку усіх. І військового командування, і, звісно, тих лікарів, які переймаються їхнім лікуванням. Ми якось медикаментами відносно забезпечені препаратами, стерильними розчинами, чи то ампулями препаратами. А засоби медичного призначення, те, що ми отримали, дійсно є проблеми. Це і ортопедичні ортези, це різного роду катетери. Воно з коліс піде, що в операційну, що в перев'язувальну, що в маніпуляційний кабінет, а що піде безпосередньо до хворих. Зараз на лікуванні понад 100 бійців. Здебільшого з районів Сумщини, які постійно атакуються росіянами. Хотів запитати, як лікування тут взагалі? Дуже добре. До речі, першу медичну допомогу швидко надавалося? Так. Хто там надавав? Бойовий медик? Бойовий медик, потім медик роти, а потім вже лікарі і медична. Ну от за часом вся евакуація скільки зайняла часу? Десь приблизно годину. Годину вже ви були тут в лікарні? Так. Тоді ж поранення діставив Олександр. На бойовому посту почався мінометний обстріл, і одна із мін прилетіла прямо в окно. Виходить, що почти всі укрились, 3 чоловіка нас отримали ранення. Ну, в мене нога і сідниця, тут ззаді все побито. Мені виходить, що я залітав в бліндаж уже в той момент, коли взрив був, і то, що на вулиці було, то побило. Це вже друге поранення бійця. А перше снайпер попав в грудь, в ахмать, розривною пулею, і застрягло.
нічого не повредила такого. Чуть-чуть легка. Під час служби Олександр відповідав, зокрема, і за харчування побратимів. Жартує, тепер вони не можуть дочекатися його виписки. Вони мені кажуть, ми тобі сюди в больницю привеземо, будеш тут готування, говорить. А ми будемо під'їжджати, через окно забиратися. Позитивний настрій та віра в перемогу додають сил для одужання, кажуть бійці. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».